Ані спека, ані злива, ані люті морози – ніщо не змусило цього пса покинути зупинку. Чотирилапий живе тут близько 10 років. Щодня, як за будильником, пес ніби виходить на варту та постійно когось виглядає. У народі його призвали черкаським Хатіку на честь легендарного пса, який до самої смерті чекав свого загиблого господаря. Хатіку приходив на станцію протягом 9 років у надії, що господар повернеться, проте так і не дочекався. Після смерті чотирилапий став світовим символом вірності, а на його честь у Японії було встановлено пам'ятник. Черкаський же Хатіку насправді відгукується на кличку Міша. Продавчиня Наталія працює найближчому кіоску близько 6 років. Переконує, пес віддано когось чекає. Живе цей пес тут давно, підкормлюємо чим можемо, допомагаємо йому. Зробили йому будку, в нього парку є будка, миска. Люди самі приносять їсти, ми підкормлюємо, літом воду носимо. Старенька собака, ну живе вже тут давно, він чекає когось. Постійно він тут, він нікуди звідси не йде, ні зимою, ні літом, він весь час тут. Підкормлюють люди, кому жалко, кому заходять, купляють йому, дають їсти. Проте у будці пес спить дуже рідко. Тварина ніби боїться покинути варту та щось або когось пропустити. За словами кінолога Наталії Москвічової, собаки – це найвідданіші істоти. Так, я думаю, це правда на всі 100%, тому що собака завжди вдома чекає хазяїна, завжди радується, незалежно, приходить він в хорошому настроєнні чи в плохому, собака завжди рада, завжди щаслива. Спеціалісти наголошують, собача вірність сильніша за страх смерті. Адже покинута тварина буде чекати на господаря, незважаючи ні на що. Лишаючи собаку на узбіччі або ж возячи її в інше місто, людина прирікає тварину на самотню смерть. Уважаємо черкащані, хочу вас попросити сльозно не бросати своїх животних на вулицях, не бросати їх, віднестись к ним більш відповідально, тому що животне вас буде завжди любити і буде завжди вас чекати, незалежно від погоди, снігу, зною, дождя, буде приходити на те ж саме місце, де його залишили, де воно було покинуто і брошено. Пес Міша став справжнім талісманом вірності. Щодня він привітно зустрічає всіх черкастів. Проте в очах у тварини не згасає надія, що наступний перехожий буде той, на кого він чекає всі ці роки. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, Віка новини.